Село Матіясове знаходиться в 13 кілометрах від райцентру. На початку повномасштабної війни тут ускладнилась робота магазину. В селі проживають здебільшого пенсіонери та багатодітні родини. Тож, аби допомогти людям, Миколаївський благодійний фонд передав гуманітарну допомогу. Мы решили помочь этому селу Матіясово и передаем сейчас на это село 68 пайков, для того, чтобы люди могли хоть как-то продержаться в тяжелое время. Жителі Матіясового кілька разів вже отримували гуманітарку. Цього разу посприяла доставці волонтерка Тетяна, яка зараз живе в Польщі та не забуває малу батьківщину. В кожній коробці знаходиться найнеобхідніше – олія, борошно, макарони та консерви. Сподіваюся, що людям стане в нагоді ця допомога. Наше село знаходиться далекувато, можна сказати, в степу. І від траси, і від Миколаєва. І ми в прифронтовій зоні, нам тяжко. Доставки продуктів гарної немає. Так що велике дякую за кожну допомогу. В Миколаєві благодійний фонд видає гуманітарну допомогу за попереднім записом. У кожному районі мають волонтера, який складає списки, і потім, аби не створювати черг, видає продовольчі пайки, корма для домашніх тварин, одяг. Також допомагають військовим та лікарням. Юлія Єрмушова, Суспільне, новини, Миколаївщина.